Триває 76 та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Продовжується ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Ворог нарощує темпи проведення стратегічно наступальної операції у східній операційній зоні. Здійснює вогневий вплив вздовж всієї лінії зіткнення та у глибині оборони наших військ. Найбільша активність окупантів спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. Зберігається високоімовірність завдання ракетних ударів по об'єктам цивільної та військової інфраструктури. На Волинському та Поліському напрямках противник активних дій не проводив. Відмічалося переміщення військової техніки Збройних сил Республіки Білорусь у рамках перевірки бойової готовності та завершення ротації окремих підрозділів, які залучалися до посилення охорони українсько-білоруського кордону в Брестській та Гомельській областях. На Сіверському напрямку ворог продовжує забезпечувати посилену охорону українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. Здійснив обстріли з мінометів в прикордонних районах ділянок місцевості поблизу населених пунктів Карповичі та Сеньківка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку противник активних наступальних дій не проводив. Продовжує вживати заходи з перегрупування наявних підрозділів. Здійснює інженерно-фортифікаційне обладнання передових позицій. Посилює систему протиповітряної оборони, нарощує систему медичного забезпечення. З метою недопущення просування підрозділів Сил оборони України та для посилення своїх військ. Ворог додатково перемістив на територію Харківської області до 500 мобілізованих осіб з тимчасово окупованої території Донецької та Луганської областей. На Ізюмському напрямку ворог продовжував створювати сприятливі умови для переходу у наступ, для чого поповнював запаси боєприпасів та матеріально-технічних засобів. Проводив інженерне обладнання передових позицій та посилив повітряну розвідку. На сєвєродонецькому напрямку тривають безуспішні спроби встановлення контролю над друбіжним. Ворог здійснює штурмові дії в районах населених пунктів Нижнє, Тошківка, Оріхове, Луганської області. Успіху немає. Противник намагається закріпитись в районі населеного пункту Олександрівка, здійснює штурмові дії в районі населеного пункту Шандриголова Донецької області. Успіху немає. На Донецькому напрямку окупанти здійснювали спробу штурмових дій у напрямках міста Мар'янка, населених пунктів Кам'янка Ісиновацького району та Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Успіху не мали. В місті Маріуполь противник продовжує зосереджувати основні зусилля на блокуванні та знищенні наших підрозділів в районі заводу Азовсталь. За підтримки вогню артилерії та танків, проводить штурмові дії. На Запорізькому та Південно-Бузькому напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. На території Придністровського району Республіки Молдова продовжує діяти посилений рівень терористичної загрози. Мобілізаційні заходи на території регіону не проводяться. Місцеві збройні формування та оперативна група російських військ продовжують перебувати в підвищеному ступені бойової готовності. Противник продовжує нести втрати на територію України. Так, за наявною інформацією, підрозділ 138 окремої механізованої бригади. 6-ї загальновійськової армії Західного військового округу через значні втрати на території Харківської області, виведені на відновлення з території України в район міста Бєлгород Російської Федерації. Значна частина особового складу військової служби за контрактом, що залишились, написала рапорти на звільнення. В результаті злагоджених дій особового складу підрозділів Сил оборони України на Харківщині звільнено населені пункти Черкаські Тишки, Руські Тишки, Рубіжна та Байрак. Віримо у збройні сили України разом до перемоги, слава Україні.